58 вулиць Ужгорода, де русифікують. На підставі протокольного доручення управління містобудування та архітектури створили робочу групу для перейменування вулиць міста з ворожими назвами. 14 квітня її члени зібралися на перше засідання. Ми будемо збирати інформацію про майбутні назви вулиці. Вже ми бачимо, в мережі інтернет було багато вже і таких практичних побажань, якими би вулицями були названі і чиїми іменами бачаться у Журоці. Ми зберемо цю інформацію. Наступної п'ятниці буде чергове засідання комісії із наступним двохмісячним громадським обговоренням вже цих пропозицій, що для того, щоб ми всім містом могли це обговорити, і було вже єдиний проект рішення вже в наступному на розгляд сесії щодо затвердження назв цих вулиць. Робоча група взялася до роботи. Почали з систематизації процесу. Сформували список вулиць міста, названих на честь російських діячів. У час війни це, по-перше, очищення міста від цих символів, бо, на мій погляд, такі назви – це такі літери Z, намальовані на вулицях, та, це маркери оцього окупованого культурного простору. А по-друге, це шанс нам також більше уваги, більше поваги присвятити нашій історії культури, на мій погляд, передусім закарпатській і передусім ужгородській традиції, нашим людям, які жили тут, які не переїхали з нашого міста, які вчили наших дітей, лікували людей, будували це місто, а вони ніяким чином не пошановані тут. Це наша історична місія – відновити цю справедливість. Аби надати максимально адекватний список та сформувати пропозиції щодо перейменування вулиць, долучать до роботи фахівців – істориків, літераторів, мистецтвознавців та інших. Зібралися на комісії багато активних ужгородців. Дуже приємно, що так ми майже без суперечок погодили ці вулиці, які треба перейменувати. А їх було насправді досить багато. Я здивувалася сама, що так багато вулиць залишилося ще, наприклад, Багратіона, там Бородіна, Верещагіна, Гвардійців, Декабристів. Стільки імен, насправді, не очікувала, що так багато в нас вулиць, справді, які пов'язані з російськими діячами. Вирішили ми, що не будемо ми поспішати, як просила ця громадськість, і будемо поступово, квартал за кварталом, вулиці за вулицями, обговорювати. Процес дерусифікації назв вулиць проходитиме у кілька етапів з дотриманням обов'язкових процедур. То, що вже подали певний перелік вулиць, які нам треба перейменувати. Другий етап – це ми маємо визначитись, на які вулиці ми маємо перейменувати, назви вулиць, або в честь кого ми маємо перейменувати ці вулиці. Крім того, після того, як вже визначиться комісія, як то все має бути, ми будемо виставляти на двохмісячне обговорення. Мешканці міста мають право дати свою думку, написати в архітектуру або в міську раду, чи вони підтримують щодо даного перейменування на тої вулиці на іншу. Після закінчення терміну двох місяців ми проводимо громадські обговорення вже в сесійній залі, і де хто має право прийти, обговорити і проголосувати. Процедура довга, мінімум 2 місяці, а логічним завершенням її буде затвердження нових назв вулиць депутатами Ужгородської міської ради. Коштів на це не потрібно, адже у реєстрі автоматично замінять назви. Єдине, на що знадобляться гроші – на заміну самих таблиць.